Що таке танець? На мою думку, це якась магія, точно не щось інше. Не так давно я потрапила на майстер-клас в школу Чирі-денс. Ви знаєте, я закохалася. Я закохалася в ту бачату, яку показували Вася і Лана. І я вирішила, що я теж так хочу. І вони мене навчили. Я прийшла в школу, і Чирі-денс – це для мене не просто школа танцю, це більше. Це місце, в якому я забуваю про всі проблеми, в якому викладачі хочуть навчити нас лише кращому і вкладають нас всю душу. Місце, в якому я знайшла друзів, яке я безмежно люблю. Я хочу подякувати викладачам за те, що вкладають в нас величезну роботу, величезні зусилля. Лана, дякую за те, що за твою ніжність і за твою витримку до нас, і за твої емоційні кульки. Вася, дякую тобі за сталеві нерви, тому що я знаю, що з нами дуже складно, але ти просто супер всім справляєшся. Тому величезно дякую вам, викладачі, за те, що ділитеся з нами цією магією танця.